Вертаємося до Мюнхенської конференції. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Я вас теж вітаю, доброго дня. Пане Сергію, другий день Мюнхенської безпекової конференції. Сьогодні вже слово мав Володимир Зеленський, закликав зробити безпеку знову реальністю нашого світу. А які думки лунають в кулуарах стосовно цього? Ви знаєте, тут ситуація, як відверто скажемо, певним чином нам посприяла, тому що вбивство Навального в Росії, воно знову привернуло увагу всіх до ситуації, яка відбувається в нашій частині Європи. Тобто розуміння того, що Путін – це не просто агресор по відношенню до України, але людина, яка вбиває своїх політичних опонентів, воно знову повернуло Україну на порядок денний. І в даному сенсі наш президент, він опинився, скажімо, в потрібний час, в потрібному місці зі своїм абсолютно логічним і абсолютно таким зрозумілим набором меседжів. Якщо ви підтримуєте демократію, то ви маєте бути з Україною. Якщо ви не хочете, щоб війна перекинулася на ваші двори, ваші будинки, ваші міста, ваші вулиці, ваші країни, підтримуйте Україну. Нам потрібні системи ППО, нам потрібна підтримка на шляху до НАТО, нам потрібна підтримка фінансова для того, щоб українці функціонувала як економіка спроможна, щоб ППО захищало міста, українці верталися додому, і всі ці меседжі, вони звучать з уст президента в цьому контексті цих подій абсолютно зрозуміло. Тобто ситуація, якщо для когось почала хитатися, тому що два роки війни достатньо складно тримати фокус уваги, то зараз знову все стало на свої місця, і в цьому сенсі Україна в топі, всі розуміють, що перемога України – це перемога демократії, це стоп для диктатур, які вбивають своїх політичних опонентів в тюрмах, створюють концтабори в сучасному світі. І Україна – це, ну, по суті, екзамен для кожного. Тобто, якщо ти з Україною, то ти проти диктатора, який вбиває опонентів в тюрмах. А ця смерть Навального, вона потрапила в пріоритет порядку денного вчорашнього дня. Ну, про це тільки всі говорять. Ну, дуже важливо, наскільки от рішуче налаштовані наші партнери? Тут немає абсолютної категорії, рішучість вона то з'являється, то зникає, і треба розуміти, що два роки тримати фокус на Україні було достатньо складно, останні місяці, особливо через невизначеність в Америці, це фокус почав зменшуватися, але зараз ці події, вони повністю повернули ситуацію на нашу користь, перед обденом знову наповнюється Росією і Україною, і розуміння того, що Україна не просто змагається за свої посадки, за свої міста, за свої землі, але змагається за цінності, в яких події, що сталося в Росії, неможливі, воно повертає людей в реальність. А ця реальність, вона вимагає від політиків європейських країн витрачати кошти на підтримку демократії, як Україна, вигоді фінансування зброї, фінансування нашої оборонної спроможності, фінансування наших бюджетних потреб. Тобто Україна, я б сказав, знову така червона лінія, де розподіл між демократіями і диктатурами чітко проходить. І підтримка України, я сподіваюся, після цієї конференції вона знову повернеться на той рівень, який була 2 роки тому. Нам потрібна, в першу чергу, моральна підтримка з боку виборців тих країн, лідери, яких підтримують Україну. І от зараз ця ситуація України озвучується максимально ефективно. Тобто, ну, я не розумію, що може бути зроблено ще краще в цьому контексті, як це зараз відбувається. Єнс Столтенберг також сьогодні мав слово і підкреслив позицію НАТО та його міць. А які от головні тези почули від нього? Ну, ви знаєте, проблема в тому, що Путін напав на Україну не тільки для того, щоб захопити Авдіївку, Бахмут або Куп'янськ, а його мета – це показати неспроможність інституцій, які були побудовані після Другої світової війни, і які, на його хвору уяву, чомусь принижують Росію, і якраз руйнування НАТО, спроможності НАТО захищати один одного – це була мета цієї війни. За великим рахунком, замість того, щоб зробити НАТО слабшим, він зробив НАТО сильнішим, до НАТО доєднуються нові члени – Швеція, Фінляндія, і незабаром Україна буде членом. Це розуміння того, що Україна неминуче буде членом НАТО, воно прописано не просто в якихось рішеннях, в тому самому договорі про підтримку України, який укладений з Францією, наприклад. А ця країна була дуже скептична по відношенню до нашого членства в НАТО. Зараз це просто фіксується як доконаний факт, що Україна буде членом НАТО. Франція це пройшла цей шлях, ну, за 15 років, 2008 рік, саміт в Бухаресті, коли Україна зупинили на шляху до НАТО через те, що президент Франції Саркозі і канцлер Німеччини Меркель були проти. Зараз
вони навпаки це фіксують, ставлять свої підписи, і це значить, що трансформація відбулася. НАТО буде сильнішим, і за великим рахунком тут ще гарне питання, що більше потрібно кому. НАТО, Україна потребує НАТО, але і НАТО потребує України, тому що це найбільш спроможна армія на континенті і, можливо, найбільш спроможна за останні 70 років на континенті. Українська армія, будучи членом НАТО, захищатиме інші країни НАТО. І агресія по відношенню до інших країн НАТО буде зупинена в тому числі за допомогою досвіду українців, українських знань, української зброї, яка зараз виробляється, українських ноу-хау. Тобто ми стаємо привабливими не тільки прохач, але й контриб'ютор, знаєте. Тобто ми робимо внесок в безпеку континенту, і це теж всі розуміють. Пане Сергію, а що от стосовно НАТО і України говорять в кулуарах із огляду на те, що вчора Україна підписала з Німеччиною і Францією безпекові угоди? Я повторюся те, що сказав, що в цих угодах напряму фіксується майбутнє членство України НАТО. Воно більше не є предметом дискусії. Предметом дискусії є коли. Пане Сергію, як чути нас? Пане Сергію, ви нас чуєте? Я вас трошки... Я не чую, повторюсь. Так, чую. Трохи обірвався зв'язок. А скажіть, будь ласка, які очікування загалом від конференції? Ви мене чуєте зараз? Так, так, ми вас чуємо. Ви почули моє питання? Так, я почув питання. Очікування таке, що ця конференція, це, по суті, головний світовий подіум для того, аби напрацьовувати рамки безпеки для всього світу. Тут є не тільки представництво європейських країн, тут за великим рахунком визначається, як країни демократичного світу будуть захищатися від авторитаризму, від агресорів. І ця конференція, наприклад, я нагадаю, саме в Мюнхені на конференції виступав президент Путін, який назвав розпад Радянського Союзу найбільш геополітичною катастрофою 20-го століття, а не інші жахливі події, саме розпад Радянського Союзу. Тобто це місце, де виголошуються історичні промови. І так само, наприклад, історична промова нашого президента в 22-му році за 5 днів до початку війни теж прозвучала тут в Мюнхені. Тобто Мюнхен – це місце, в якому проголошуються історичні промови і даються обіцянки, які важать більше, ніж просто слова. І те, що в Мюнхені Україна проводить переговори такого масштабу, те, що український президент виступає на основному майданчику в Мюнхені, те, що Україна закінчує конференцію з сильнішими позиціями, уклавши, по суті, дві угоди. Вони були укладені в Парижі і Берліні, але саме в контексті Мюнхена, звичайно, про безпеку угоди з Францією і з Німеччиною. Це означає, що Україна так чи інакше інтегрується в євроатлантичний спільний простір безпеки. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.